Президенти Білорусі та Росії Олександр Лукашенко та Володимир Путін після зустрічі у Могильові поїхали в Олександрію. Там Лукашенко показав будинок, в якому він виріс та напоїв джерельною водою президента Путіна. У коментарях до публікації, де президенти цокались келихами, розв'язалася жвава дискусія. Користувачі писали про те, що після цокання у білоруському лісі розпалася держава, маючи на увазі Радянський Союз. Дехто кипкував з Путіна, називаючи його коротуном.